Дніпровський академічний театр драми та комедії запрошує глядачів на комедію «Віта Белла». Режисерка-постановниця Вікторія Чернова. Драмедія – унікальний сплав двох протилежних жанрів, дозволяє акторам говорити з глядачем про речі важливі і серйозні в легкій і невимушеній формі. Саме це робить цей спектакль особливим. Шлейф емоцій і думок, народжених на виставі, йде з глядачем з театру життя, допомагаючи перемагати білі труднощі, сміятись і відверто плакати. Це легка, дотепна історія про кохання, якому всі віки покірні. Вистава про вірність і жіночу дружбу, яка все-таки існує. Дніпровський академічний театр опери та балету запрошує глядачів на романтичний балет «Жизель». Старовинний французький балет «Жизель» було вперше поставлено у 1841 році на сцені Паризької опери і по сьогоднішній день вважається вершиною романтичної хореографії. Своїм народженням балет зобов'язаний поетові Теофілю Готьє, який поетично переказав древнє німецьке сказання про дівчат Вілісів, померлих до весілля. Віліси не тільки прекрасні, але й підступні. Заманюючи юнаків, вони затанцьовують їх до смерті. Композитор Адольф Адан за тиждень написав до нього музику. Вже на прем'єрі новонароджений балет був визнаний великим. Таким він залишається і сьогодні. У музеї українського живопису відкрито виставку графічних творів заслуженого діяча мистецтв народного художника України Олексія Федоровича Фіщенка. Роботи майстра експонуються у стінах музею вже вдруге. Нинішня серія робіт Олексія Фіщенка складається з 57 творів і вони експонуються вперше за 20 років. Усі роботи даної серії – це українські пейзажі, виконані у техніці кольорової ліногравюри. Твори певною мірою декоративні, утім автор не ставить на меті зобразити певну місцину детально і впізнавально. Він демонструє свій власний світ, у який і прагне помістити глядача.